миколаївці вшанували пам'ять знищених євреїв у концтаборі у Доменівському районі. В місті проведуть гарнізонні тактико-спеціальні навчання. Доброго ранку, в ефірі новини на Юмиколаїв. Студія для вас працює Світлана Кльосова. У Доменівському районі вшанували пам'ять 54 тисяч знищених євреїв у концтаборі між селами Доменівка та Виноградні Сади. У селі Виноградні Сади біля пам'ятника визволителям збираються жителі села, школярі, делегації з Миколаєва, Одеси та Сполучених Штатів Америки. Щороку тут відзначають День визволення Південно-Західної України від нацистських окупантів. Під час румунської окупації з 1941 по 44 роки територія входила до складу Трансністрії. Лунає гімн України. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Ірий Роман служить панахиду. Отпує серце сіле слово, Той син сходу прині пісно, і во віки віков. Сквер у селі Виноградні Сади віднині носитиме назву родини Блануца – праведників світу. Тут відкрито і меморіальну дошку сім'ї, яка врятувала не одне життя. Біля меморіальної дошки Світлана Дудар. Жінці вручили пам'ятну відзнаку. Вона добре пам'ятає, як її батьки також рятували єврейських дітей. За те, що ми спасали євреїв, за те, що мама їсточки їм носила. Вони в нас були, була в нас жінка із двома дітками. Своїх двоє дітей, а двоє діточок були в неї прийомні, були дітки, вони в нас у конюшні були. Батько мій забрав 30 чоловік із Доманівки, бо він був старостою. Узяв сюди їх на роботу, щоб вони тут робили. Каже, я спасу їм життя. Ну, а дітей же ж треба було ховати. Та вже ж попід хати батько сказав, що забирайте тих дітей. Тоді, як уже прийшли наші, скоро, та вже тоді вони повиходили. Батька судили, дали батькові 25 років. Врятовані єврейські діти не забули про її сім'ю, говорить Світлана Дудар. Батько сидів в Одесі, вони все время їздили, все время возили передачі батькові. Тоді після вже 48-му году приїжджали сюди до нас. Після мітингу в селі Виноградні Сади – вшанування пам'яті у селі Богданівка. На місці масового поховання 54 тисяч вбитих людей. Пам'ятник Холокосту тут встановили у 91-му році. Тиждень тому його пошкодили невідомі. Тут читають молитву в пам'ять про всіх загиблих євреїв у Європі. Нас пам'ятник Господь все душі общин дома Ізраїля в ізгнанні в Європі, які були передані пам'яті в роки катастрофи. 6 мільйонів мужчин і жінок, дівчат і мальчиків, юношей і дівчат, стариків і младенців, убитих і уничтожених з ужасною жорстокістю. Павших на мати. Мітя Биков сьогодні єдиний, хто вижив у концентраційному таборі тут, у Богданівці. Півтора роки з родиною в 33 людини я був пригнаний до цього місця масових вбивств. Побачивши пошкоджений пам'ятник із намальованою свастикою, відчув нестерпний біль, каже Мітя Биков. Я відчув розірване серце. Ми робимо щось для цього місця. Це для того, аби жила пам'ять. Я розумію, що покладаючи камінчик або квіти, я віддаю моїм предкам, які загинули тут. І, відповідно, можу сказати, що ми висадили тут 127 дерев. Уявіть собі, через роки, якщо тут виросте гай, і своїм шумом буде доносити світові про ті жахи, які були. Михайло Гольденберг, голова Миколаївської обласної єврейської громади, бачив пошкодження на пам'ятнику тиждень тому. Втім, щоразу бачити це боляче, говорить чоловік. Щоразу, коли наближаєшся до пам'ятнику із такими понівечними табличками пам'ятними, з цією свастикою, з цими мерзенними написами, щоразу відчуваєш біль та відчай, адже стільки років ми відзначаємо визволення від фашизму, від нацизму. Та, здавалось би, дійсно закінчилась війна, і вона забрала з собою цей слід. Здавалось би, нацизму. Але все ж таки його зерна сходять в різних варіантах. Валентина Гурова, Сергій Коропятник. Новини на Суспільному. Миколаївщина. 25 вересня на території Миколаївського краєзнавчого музею відбудуться гарнізонні тактико-спеціальні навчання з особовим складом міського гарнізону цивільного захисту.
Відпрацьовуватиметься спільні дії адміністрації об'єкту та особового складу задіяних підрозділів Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Миколаївській області на випадок пожежі. Початок навчань о 9:00 за адресою Набережна, 29. Крім того, навчання відбудеться на одному з військових об'єктів Миколаївського гарнізону в районі Кульбакіного за участі координаційної групи антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Миколаївській області. Під час навчань передбачається введення певних обмежувальних заходів для руху транспорту і пересування громадян. На цьому ранковий блок новин у Миколаїві завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.